представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання, мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Гулочка». Сьогодні наша розповідь про площу Соборну. Залишайтеся, попереду дуже багато цікавого. У 1650 році площа Соборна згадується як Бернандинська. Назва пов'язана з її місцезнаходженням біля монастиря Бернандинів. В той час вона була дещо меншою і використовувалась як ринок. Довший час на площі велася торгівля. У 60-х роках 19 століття площу упорядкували. Відвели спеціальне місце для ринку, який пізніше назвали Галицьким. У 45-му році площа названа іменем Черняховського. А з 46-го по 93-й рік – площа Воз'єднання. На честь входження західноукраїнських земель до складу СРСР. У 93-му році площа отримала назву Соборна. Адресу номер 3 має храм Святого Андрія. Це був колись монастир Бернандинів, який заснували 1460 року. З ним пов'язано чимало легенд та історій. Він знаходився поза міськими стінами і постійно наражався на небезпеку під час облог. Згодом славетні архітектори Павло Римлянин і Амброзій Прихильний збудували новий монастир з оборонними стінами та перетворили святиню на міцну фортецю. На вежі костелу Святого Андрія є годинник, який є набагато мелодійніший від ратушевого, але значно тихіший. Цікавим є те, що годинник іде на 5 хвилин скоріше. Про це окрема історія. Щовечора монах піднімався на вежу, аби пробити 7-му годину. І в ту мить мали зачинитися міські брами. Одного разу, піднявшись на вежу, монах жахом побачив татар, які наближалися до мурів міста. А до 7-ї було ще рівно 5 хвилин. Та бернандинець не розгубився, перевів годинник на 5 хвилин вперед. І щойно пролунав дзвін, брама зачинилася перед самим носом татар. З того дня на вшанування монаха-рятівника Львова бернандинський годинник спішить на 5 хвилин. Неподалік від храму над криницею стоїть чудова ротонда, збудована на честь святого Яна з Дуклі. Похмура легенда розповідає, що у 1648 році в криницю були вкинуті трупи підступно вбитих у монастирі львів'ян українців, які хотіли відчинити міські ворота Богданові Хмельницькому. Ходять чутки про таємничий підкоп від чоловічого монастиря до жіночого, який на площі Митній. Але це абсолютно неправдива легенда. Фактом є те, що у 1672-му під час облоги Львова турки, які копали мінну галерею під стінами монастиря, загинули в цьому підкопі. Наприкінці 19 століття під час земляних робіт цей тунель виявили. І на цій підставі і виникла неправдива легенда про сполучення чоловічого і жіночого монастирів. Це підземелля має правдиві історії. У каналізаційних тунелях під монастирем ховалася група євреїв від німецьких нацистів. Вони ховалися півтора року і вийшли з тунелю тільки тоді, коли совєтська армія вступила до Львова. Польська шляхта дуже шанувала костел Святого Андрія. Звідси і почався похід Лжедмитрія І на Москву. Тут вивішували трофейні прапори і зброю після перемог. У приміщенні монастиря знаходиться Державний історичний архів. Один з найбільших архівів Європи. Тут зберігся оригінал акта Берестейської унії про звуку Східної і Західної церков. У кам'яницях навколо площі було кілька готелів. Під номером 5 – Варшавський. Під номером 7 – зведений у 1913 році на місці старого готелю Мав назву «Краківський». Це був найбільший та найкомфортніший тогочасний львівський готель. Сьогодні тут обласний суд. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну відповідь, отримає прекрасний, чудовий подарунок від партнера нашої програми стоматологічної клініки «Ваша стоматологія». Вулиця Короленка, 4. Раджу завітати, а зараз ми запитуємо. Інтересно, як ця вулиця називається? Галицька, по-моєму. А ви звідки приїхали? Ми з Львова приїхали, з Бокарської. Я не знаю, як ця вулиця називається. Продаєте, не знаєте, на якій вулиці? Не знаю. А ви знаєте? Не знаю, бо в мене міський. Ясно, добре. Думаю, хто-хто, но ви таксіст маєте знати. Це, в принципі, площа Галицька є. Тут була брама, яка йшла на Личаківську, і йшло Галицький напрямок.
Площа, правильно, але не Галицька. Може, ще якийсь є варіант? Соборна. Чому Соборна? Ну, в принципі, тут собори були, напевно, так? Я думаю, на приз заслуговуєте, тримайте. Це від клініки «Ваша стоматологія». Там три відвідування безкоштовні. Там тут є телефон, обов'язково до них задзвоніть, я вам все розкажу. До побачення, дякую, що знаєте. Соборна, площа Соборна. Правильно. Так. Може, знаєте, як вона колись називалася? На жаль, ні. А чому Соборна? Ну, тому що тут стоїть собор. Така версія теж цікава. Ну, ви нам сказали, отримуєте подарунок від партнера нашої програми клініки «Ваша стоматологія». І оскільки на дворі такі свята великодні, то я вам ще один подарунок. У нас була учасниця програми Ірина Федишин. Отакий тримаєте плакат з її автографом. Дуже гарна тримайте. Співачка, дуже добре. Дякую вам. Дуже добре, гарних вам свят. Оскільки минулої програми ніхто з опитуваних не знав, чому на Пасху святять хрін, то, як було анонсовано, сьогодні я вам розповім. Увага! Хрін символізує гіркоту єгипетської неволі. А саме, коли Мойсей блукав 40 років по пустелі і виводив людей, на знак виходу почали святкувати Пасху. І їли її з хріном. Сьогодні ця традиція залишилася і зараз, хоча Пасха має вже інше значення – на знак Воскресіння Христа. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», якою мандрували з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія», яка 23 квітня запрошує на відкриття нового салону у торговому центрі «Кімкрос». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково зустрінемось на вашій вулиці. Христос воскрес! Воістину воскрес! «Соломія. Діаманти. Золото. Вічність». Від Соломії – це найкращий подарунок. Соломія! Знижки до 30%. Отримайте насолоду від лікування та посмішку вашої мрії. Стоматологічна клініка Ірини Кривко «Ваша стоматологія». Львів, вулиця Короленка, 4, офіс 3.